Стратегія розвитку російського авіапрому до 2025 року фінансування українсько-російського проєкту Ан-148 не передбачає. Пріоритет віддали його конкуренту «Сухой Суперджет-100». Експерти кажуть, Суперджет-100 майже не користується попитом на зовнішніх ринках, тож його вирішили просувати на внутрішньому. 148-й Ан, спроєктований київським заводом Антонова, у програмі виробництва задіяні українські заводи «Віант» і Воронезьке акціонерне літакобудівельне товариство в Росії. Український Ан дешевший за свій російський аналог приблизно на 6 мільйонів